Поліцейський тримав чисельні отримав чисельні травми внаслідок зітхнення службового авто. Подія сталася в Чорноморську, коли група реагування патрульних перевіряла документи водія ВАЗу, який підрізав їхній автомобіль на великій швидкості, у припаркований на узбіччі службове авто патрульних із вімкненими проблисковими маячками влетів. Інший ваз за кермом якого був 23-річний водій з явними ознаками сп'яніння. Один із співробітників поліції у лікарні з переломами ребер, ребер забоєм грудної клітини та черепно-мозгової травми.